Шановні здобувачі вищої освіти, вітаємо вас на кафедрі акушерства та гінекології. Я, Жовтенко Олеся Вікторівна, асистент кафедри, запрошую вас на вибіркову дисципліну «Симуляційний тренінг в акушерстві та гінекології». Під час даного циклу, завдяки сучасним професійним фантомам та симуляторам, якими оснащена наша кафедра, ви отримаєте можливість досконалити практичні навички з клінічного обстеження акушерського та гінекологічного пацієнта, а також підготуватись до складання ОСКІ. На гінекологічних тренажерах та симуляторах відпрацьовуємо навички клінічного обстеження молочних залоз, огляду шийки матки в дзеркалах та забору матеріалу для лабораторного дослідження, техніку бімануального обстеження в гінекології. На акушерських манекенах ми навчаємо проводити пельвіометрію та оцінювати її результати, визначати орієнтацію та розташування плоду в матці шляхом пальпації вагітної, прийоми Леопольда, проводити аускультацію серцебиття плоду. Завдяки сучасному тренажеру пологів ви маєте можливість відпрацювати навичку надання допомоги при фізіологічних пологах, а також прийом та ручна допомога при пологах в тазовому передлежанні. Завдяки цьому ви зможете закріпити теоретичні знання з акушерства та гінекології та більш впевнено почуватись під час складання об'єктивного структурованого клінічного іспиту. А в подальшому професійному житті отримані знання та навички стануть в нагоді не лише акушерам-гінекологам, а й сімейним лікарям та лікарям екстреної та невідкладної допомоги. Приходьте до нас, і ми з радістю поділимося з вами нашими знаннями і вміннями. До зустрічі!